Шановні жителі Одеси, наближається важлива дата для нашого регіону, пов'язана з трагічними подіями 2 травня. Сьогодні, усвідомлюючи розміри повномасштабного вторгнення і зазіхання ворога на ласий шмат України, ми гостро розуміємо усі виклики, що готують для нас рашисти та їх посіпаки, намагаючись реалізувати свій задум. Тому, аби убезпечити громадян від підступних провокацій та відвертих злочинів, з 1 по 3 травня в місті буде посилено комендантську годину. Вона триватиме з 22 години 1 травня до 5 години ранку 3 травня. Просимо з розумінням поставитись до тимчасових обмежень та заздалегідь підготуватись до вимушених умов. Нашому рідному місту як ніколи потрібна єдність, і вона в нас є. Не дамо ворогам і диверсантів реалізувати свій підступний сценарій. Будьмо свідомі і мудрі, тримаємо стрій, разом до перемоги!